Днями у Мукачеві відбулося традиційне весняне свято хорової музики. Головними учасниками концерту були вихованці Мукачевської хорової школи. Свято тривало 2 дні. Першого дня учасники молодшого хору хлопчиків дали концерт духовної музики в Римо-католицькому катедральному соборі Святого Мартина. Керівник хорової школи каже, що це місце обрали не випадково. Дуже гарна атмосфера, яка дійсно сприяє тому, щоб ту духовну музику, яку ми представляємо, донести до кожної людини і, звичайно, разом в такій духовній атмосфері здійснити свою найвищу місію – це піднести молитву до Бога. Саме цей твір улюблений для юного Матвія. Розповідаючому вирішив займатися співом. Мені подобається співати. Мій брат, мої 2 брати вже ходили на хор, і я теж. На концерті були представлені пісні не лише зарубіжних композиторів, а й українських. Була цікава музика пізнього романтизму, це італійський композитор Зеліолі, музика барокко, це Бах, ну і корифеї українського хорового мистецтва Артемій Ведель, Дмитро Бортнянський, Олександр Кошиць. Звучали і мої твори в цьому духовному концерті. Глядачам духовна музика сподобалась. Зробили висновок, що саме така музика здатна виховати освічене, культурне та високоморальне покоління. Ми восхищені, тому що чудесний, то прямо чудо, то треба більше по всьому Закарпатті цей хор і взагалі треба, щоб всі люди слухали. Ми бачимо, наскільки людина може збагачуватись духовно за допомогою музичних творів. Це кожного разу приходиш і розумієш, наскільки глибинна музика і торкається струн нашого серця. Наступного дня для закарпатців та гостей краю провели великий гала-концерт. Організатори обіцяють не менш цікаве та ефектне весняне свято хорової музики і наступного року.